Здавна в народі верба була улюбленим деревом. Її оспівували в античній поезії Горацій, Вергілій, Овідій. Про неї є згадки і у творчості Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Івана Начуй-Левицького, Панаса Мирного, Дмитра Павличка. Наші пращури називали вербу ласкавими словами, складали про неї пісні та перекази. У слов'ян лоза служить знаменням перемоги над смертю і воскресіння Христа. За віруваннями, Ісус Христос в'їхав до Єрусалима на віслюку. Все місто вийшло йому на зустріч. Люди встелили дорогу пальмовим листям. В Україні на святах їх замінили гілками верби. Ніже наші ребяті, у вас не з'єсті, і зволіви нашого раді спасіння Христоса, істинний Бог, наш Богіта і причисте своєї матері, і всіх святих помілуй, і спасі нас, як облак, і чоловіколюбі. З праздником привітую вас, дорогі возлюблені Господі, братія і сестри. И так у нас осталась одна неделя, и если Господь сподобить, будем праздновать светлое Христовое воскресение Пасху. Виходячи з церкви, вербну неділю здавна люди торкалися один одного лозою і казали: «Не я б'ю, лоза б'є, віднині за тиждень буде Великдень». Тиждень після вербної неділі називається Страсною седмицею. Вона найсуворіша за весь час посту. Усі дні до суботи віруючим треба їсти холодну їжу без рослинної олії. У Великий понеділок здавна починали велике прибирання в будинку. У вівторок жінки готували соковите молоко з магічною силою. В середу солили воду зі снігу торішньою чи верховою сіллю. В четвер фарбували яйця. Замішували тісто для пасок, перепалювали сіль у печі. Ще є прикмети рахувати гроші на світанку, щоб цілий рік вони водилися. У Велику п'ятницю намагалися не займатися справами по дому та господарству. У Велику суботу в церквах проходить нічне богослужіння, а зранку у неділю відбувається освячення великодніх страв. Християни вітають один одного і обмінюються фарбованими яйцями. Відбувається розговіння. Олена Тарасенко та Наталія Романова. Новини телекомпанія «Луч».